Доброго дня, шановні колеги! Пропонуємо до вашої уваги презентацію з застосування програмного забезпечення SAP Bootcamp у професійній підготовці майбутніх фахівців. Сучасне виробництво потребує від фахівців будь-якого профілю не лише відмінного знання техніки і технологічного процесу, але й високої графічної культури. Стандартом професійної освіти фахівця до однієї із загальнопрофесійних компетентностей віднесено, крім інших, уміння, оволодіння основами креслення, що передбачає уміння геометричного, проекційного, машинобудівного креслення, а також читання зображень, деталей, ескізів, конструкцій. Системи автоматизованого проєктування надають можливість автоматизувати технологічний процес проєктування виробу і створення комплекту проєктно-конструкторської документації, достатньої для його виготовлення і подальшої експлуатації засобами спеціального програмного забезпечення. Таке програмне забезпечення в Україні було розроблено Державним науково-дослідним інститутом автоматизованих систем в будівництві і розміщено на сайті розробника. До вашої уваги звертаємо вашу увагу на те, що є розділ «Програмне забезпечення», в якому міститься перелік всіх доступних програм, які можна завантажити, ознайомитися, потім встановити в навчальному закладі для подальшого його використання. Також на сайті розробника є спеціально зроблена для викладачів закладочка підвищення кваліфікації. В цьому розділі містяться такі документи, як свідоцтво про це програмне забезпечення, про те, що воно зареєстровано і воно ліцензоване, і може бути використано як в проєктних організаціях, наукових установах, а також розроблена спеціальна версія для навчальних закладів. Ось тут є така закладочка. Також тут є програма навчання, договір, який укладається між розробником і навчальним закладом, зразок сертифікату, я його трошечки пізніше покажу, і також реєстр тих педагогічних працівників, майстрів виробничого навчання, керівників закладів, методистів, які вже пройшли таке підвищення кваліфікації за напрямом автоматизоване проєктування в галузі. І отримали відповідний сертифікат за номером і по бажанню кожного педагогічного працівника. Це відбулося або упродовж 30 годин один навчальний модуль, або упродовж 150 годин 5 таких модулів. Були ними виконані певні завдання і в підсумку були отримані відповідні сертифікати. Значить, основні принципи, на яких ґрунтується вітчизняна SAPR будка, це відповідність функціонування SAPR стану проєктних технологій в будівельній, машинобудівній та інших галузях, забезпечення сумісності креслень з іншими SAPR, забезпечення читання та коригування напрацьованих креслень, максимальне дотримання вимог стандартів проєктування, зрозумілий інтерфейс користувача, використання загального для всіх SAPR формату файлів, можливість їх завантаження в програму і так само можна їх потім в подальшому редагувати. І що для нас дуже важливо, це можливість налагодження мови, зокрема української, англійської і російської. Тому що це вперше була така розроблена SAPR, яка має україномовний інтерфейс, вона має ліцензію, тому ми пропонуємо, щоб і викладачі, і майстри виробничого навчання, і методисти, а також, щоб ви залучили безпосередньо ваших студентів, надали їм доступ до цієї програми, щоб студенти могли його на свій комп'ютер встановити як демо-версію, почати освоювати. Саме акцентуємо увагу на те, що є український інтерфейс.
Для завантаження програмного забезпечення SAPER Bootcut необхідно, перше, увести в поле введення пошук Google адресу сайта з цим програмним забезпеченням, відкрити зліва зі списку опцій програмне забезпечення Bootcut. Далі у цьому вікні, це ми кудись перескочили дуже далеко, да? Да. У вікні SAPER Bootcut ми можемо переглянути документацію, можемо переглянути SAPER, яка розроблена безпосередньо розробниками даного програмного забезпечення, і завантажити SAPER Bootcut, яка обмежена в часі, це приблизно 30 робочих днів. Ви можете працювати з цією програмою як з демо-версією, а потім вже от на підставі договору з цим інститутом ви можете встановити безпосередньо в навчальному закладі. І буде спеціальний дан код доступу, за допомогою якого вже тоді ви зможете працювати постійно з цією програмою, не треба буде демо-версію використовувати. Після того, як ви вибрали завантажити, з'являється віконечко стандартне завантаження. Ця програма, вона збережена як zip-файл. І тут ви вибираєте зберегти файл чи відкрити його. Ну, спочатку, як правило, ми зберігаємо, а потім вже відкриваємо і робимо таку інсталяцію безпосередньо на ваш комп'ютер. По завершенню інсталяції на робочому столі з'являється піктограма даної програми, після запуску якої відкривається стандартне вікно цієї програми, в якому є пункти меню. Тут ми бачимо, що ми можемо завантажити вже готовий файл з таким розширенням, який, можливо, є в бібліотеці, а можливо, ви знайдете його в інтернеті, чи він зроблений іншою програмою SAPER. Є довідкова система, ну і інші тут опції, які надають можливість працювати. Значить, насамперед, що треба зробити? Це налагодити мову. Ну, як правило, ми мову налагоджуємо за допомогою параметру. Тобто треба виконати команду сервіс, параметри, відобразити. Ну, якщо це буде російською, отобразіть. Вибрати мову, вибрати язик. От в цьому вікні ми бачимо, що тут відображається на три мови: англійська, російська, українська. Значить, ми вибираємо українську, і після цього треба вийти з програми, тобто виконати файл вихід, тобто перезавантажити програму повторно, для того, щоб ми могли далі з нею працювати. Після запуску програми, вже ми бачимо, тут в нас всі пункти меню інструментів підписано українською мовою, файл, правка, редагування, креслення, розміри, налаштування і так далі. І на екрані є певні панелі, тому ми пропонуємо, щоб початок ви спочатку знайомитеся з меню вид, властивості, розміри, шари, меню креслення, пункт меню редагування. Є рядок параметрів, куди користувач буде вводити інформацію, якби в діалоговому режимі, коли це потребує якась програма, там ввести довжину відрізка, чи ввести кут, чи ввести радіус, ну, тобто ті саме безпосередньо параметри, які потрібні для виконання креслення. Також є рядок стану, в якому відображаються також певні опції, які можна використовувати для полегшення от сітка, орто, прив'язка, також для виконання креслення. І, власне, поле креслення, в якому, по суті, і відбувається відображення того, що ми будемо з вами креслити. Ну, і тут показано пункт меню креслення, в якому є такі можливості, як відрізок, пряма, полілінія,
Якщо ми бачимо, що там, де в нас дуга, чи це коло, то це означає, що ми можемо створити ці примітиви різними способами. Тут показано взяти інструмент відрізок, значить, можна його побудувати за допомогою кут, довжина. Тут зображено примітив коло, дозволяє створити коло за допомогою центра радіуса, центра діаметра, через дві точки, через три точки і так далі. Тобто всі ці параметри, всі ці опції пропонуємо вам вивчити самостійно. Якщо ви вже маєте досвід створення графічних зображень, деталей, чи ескізів, чи конструкцій в інших програмах, ви дуже просто освоїте інтерфейс саме цієї програми і зможете створити свої власні інструктивні карти для виконання завдань відповідно до програм креслення, які передбачені стандартами. Якщо ми розглянемо пункт меню редагування, ми бачимо, тут у нас є можливості роботи, це вже, так би мовити, засоби автоматизації. Це подібність, це відобразити, перемістити, обрізати, там, подовжити. От фаску ми тут також будемо з вами вчитися робити, також сполучення. Є такі вже готові засоби. І тут ми підготували для вас безпосередньо кілька таких практичних завдань, які можна використати, ви можете, пройшовши по цим алгоритмам, нами розробленими, ви зможете опанувати дане програмне забезпечення і створити такі власні свої розробки. Значить, цей приклад креслення валу, він якби зразу, можливо, вам здасться, що він такий заважкий для роботи, тому що тут буде кілька інструментів використано. Ви знайдете місце йому, де ви зможете його використати у своєму саме процесі викладання. Ми потім вам надамо можливість скопіювати собі PDF-файли, ті, які в нас декілька прикладів розроблено. І за цими алгоритмами ви набудете практичних навичок опанування засобами даного програмного забезпечення. З самого початку ми вибираємо, оскільки креслення виконується відрізками ліній необхідної довжини, то ми креслимо спочатку вісі всіх секцій валу. Вибираємо інструмент відрізок в меню креслення і в полі креслення будемо ставити курсор мишки десь на початку креслення. Все це виконується мишкою, натискаємо ліву кнопочку і початок відрізку буде закріплений в цій точці на екрані. Після того, як ми викликали цей інструмент відрізок, у нас з'являється таке віконечко, в якому можна вибрати кут або довжину. Допустимо, ми хочемо спочатку вказати довжину. Да? Клікаємо мишкою пункт меню «Довжина». В рядку параметрів тут знизу екрану з'явиться таке запрошення. Тобто ми весь час слідкуємо, що в нас відбувається на екрані, де знаходиться курсор миші, де знаходиться яке відкрите вікно для діалогу, для того, щоб зорієнтуватися, що ми маємо вести. І на початку вводимо довжина першої секції, в нас дорівнює 20,
Тут ми написали, що пам'ятаємо, що в кресленні всі розміри подаються в міліметрах, натискаємо клавішу Enter, і в нас програма креслить відрізочок довжиною 20 мм, і запитуємо кут нахилу, оскільки в нас всі лінії спочатку ми креслимо горизонтальні, то ми вводимо це значення 0, і знову натискаємо Enter. Побачили першу лінію, вісь секції валу. Цей інструмент, він буде весь час активний, допоки ми не натиснемо клавішу Enter, Escape. Тобто ми продовжуємо креслити, знову з'являється запрошення на введення довжини лінії, отут помилка, довжина лінії, і вводимо значення 30, Enter, для кута вводимо 0, і повторюємо аналогічно всі ці процедури, вони однакові. По завершенню операції вже не потрібний нам цей інструмент відрізок, ми натискаємо клавішу Escape. І на екрані ми побачимо вісі всіх секцій валу. Значить, далі нам потрібно накреслити горизонтальні лінії валу. Горизонтальні лінії секцій валу подібні до вісі секцій та розташовані на відстані радіусу вище і нижче цієї вісі. В WoodCAD є такий інструмент подібність, тобто це вже, так би мовити, засіб автоматизації для того, щоб ми могли не креслити всі лінії, а деякі певні операції доручити виконувати саме програмі. Вибираємо інструмент подібність. І тут описаний алгоритм. От ви бачите, справа у вас на екрані. От будуть такі всі-всі-всі побудовані горизонтальні лінії після виконання от певних команд. Тобто ви, пройшовши по даному алгоритму, от виконавши послідовно всі ці команди, отримаєте на екрані от таке зображення. Значить, після цього нам треба накреслити вертикальні лінії валу. Вертикальні лінії провести дуже просто, оскільки засобами WoodCAD є прив'язка до існуючих елементів. Коли ми підводимо курсор миші до кінця відрізка, з'являється такий червоний квадратик, прив'язаний точно до кінця відрізка. Ми вибираємо інструмент відрізок креслення і проводимо мишкою від лівого кінця верхньої лінії першої секції, клікаємо і клікаємо початок і кінець вертикальної лінії. Таким чином всі ці вертикальні лінії послідовно будуть, ми тільки їх клікаємо на верхню, нижню, лінія буде проведеться. Для того, щоб всі лінії були фіксовано проведені вертикально-горизонтально, існує от такий орто, така функція як орто. Ну, це ви також з цим познайомитеся. Далі переходимо до креслення фасок. Значить, для цього існує спеціальний інструмент редагування фаска. Спочатку в меню, що з'являється справа, вибираємо пункт «Параметри фаски», оскільки нам треба, можливо, змінити параметри цієї фаски. Чи це в нас буде 2 на 45, чи 3 на 45 градусів. І відповідно натискається кнопочка ОК. І далі вказуємо мишкою вертикальну, горизонтальну лінію, між якими креслиться фаска. Тобто, от вертикальна, горизонтальна, якщо ми тут клікнемо, то засоби програмного забезпечення, вони нам накреслять фаску. Для побудови другої фаски так само знову вибираємо цей інструмент, якщо треба змінити параметри, змінюємо, якщо ні, то значить просто клікаємо початок-кінець і програма нам побудує
фаску. І так само третя фаска у нас тут є. Так, побудова профільної проєкції валу. Так як у нас профільна проєкція, ну, дуже проста і складається із кількох кол, тому ми беремо інструмент креслення коло і будемо використовувати засіб – це центр радіус. Значить, у нас, нам треба кілька таких провести кіл, тому ми послідовно вибираємо різними, вводимо різне значення центру і радіусу, і таким чином будується в нас профільна проєкція. Наступний інструмент – це нанесення розмірів. Ну, так як у нас розміри всі лінійні, ми вибираємо інструмент розміри лінійний. Мишкою вибираємо першу лінію, від якої ми хочемо проставити розмір. Клікаємо лівою кнопкою миші, потім вибираємо другу лінію, тобто від початку до кінця. І потім проводимо якби виноску, де ми хочемо зафіксувати це положення розміру, і клікаємо мишкою для того, щоб цей розмір вже автоматично проставився, тобто ми тут його самі не вказуємо. Програма сама вибирає цей розмір. Так, значить, після проставляння розмірів ми хочемо зробити розміри фаски. Для нанесення розмірів фаски необхідно виконати таку команду, як редагування властивості, і в полі переписати текст. Ось тут є таке поле. Ну, треба ввести необхідну інформацію, для якого розміру в нас фаска. Оформлення креслення. Тобто все це, всі ці дії, які ми зараз з вами виконували, вони були на аркуші, який називався модель. Тобто це ми моделювали, створювали таке креслення в моделі. Для того, щоб в нас був стандартний аркуш, до якого ми звикли, аркуш креслення, треба перенести нашу модель на цей аркуш. Наприклад, в шаблон А4. Для цього ми вибираємо аркуш з шаблонами. Тут доступно багато різних шаблонів, які ми хочемо. Вибираємо шаблон А4, підтверджуємо, що ми вибрали саме цей формат. І в закладках знизу екрана з'являється нова закладочка. Тобто вже крім моделі буде аркуш, який ми можемо далі перейменувати. Переходимо на вкладинку «Лист 1», перейменовуємо цей лист, наприклад, на вал, тобто відповідно до тієї роботи, яку ми виконували, двічі клікнули в будь-якому місці цієї рамки. І креслення, те, яке ми виконали, і було на вкладинці «Модель», буде автоматично перенесено на вкладинку «Вал». Ну, тепер для нас вже, якби для тих, хто займається кресленням, є очевидним, що це стандартний лист креслення, на якому можна підписати, хто виконав завдання, хто перевірив, підписати назву деталі, з чого вона зроблена, ну, і внести там необхідні параметри, які, от, по суті, ми завжди це робили вручну, і на це витрачали багато часу, на шрифти і на все інше. Тобто тут все це, ці процедури, вони автоматизовані, тому і шрифт добирається автоматично. Вже все це є в засобах даного програмного забезпечення. Тобто це таке вже наша підсумкова робота. Це нам нібито зрозуміло для тих, хто працював в програмах. Значить, ми пропонуємо самостійно виконати завдання
Ми для вас підготували, для викладачів, для студентів, підготували декілька таких спеціальних файлів. Ми їх зараз вам завантажимо, і ви так само їх можете собі завантажити і виконати ці завдання самостійно. Значить, тут дан перелік для технічного креслення, а також є креслення плану будинку. Це для тих, хто викладає будівельне креслення чи викладач спецдисциплін і працює безпосередньо в закладах будівельного профілю. Значить, що ще ми вам пропонуємо? Ми вам пропонуємо індивідуальні завдання за посібником. Ну, ви цей посібник всі знаєте, це наш посібник технічне креслення. От, тут виділено, що в розділі 9 є питання комп'ютерна графіка. Відповідно, тут в цьому підручнику, в цьому навчальному посібнику, все це виконання, воно здійснювалося в програмі AutoCAD. Але ми вам пропонуємо долучитися до написання нового підручника чи навчального посібника, призначеного для студентів, хто вивчає курс креслення, для викладачів, хто викладає курси креслення чи інформаційні технології, спецтехнологію чи інформаційні технології в галузі. Також для тих, хто хоче, прагне самостійно опанувати комп'ютерними технологіями проєктування, ми запрошуємо до написання такого розділів підручника на основі засобів програмного забезпечення SAPR Bootcut, який буде зрозумілий нашим студентам. Тут ще я вам показую зразочок сертифіката про підвищення кваліфікації. Цей сертифікат видається Інститутом автоматизованих систем за напрямом підготовки автоматизоване проєктування в галузі і містить ось такі модулі. Якщо ви хочете пройти його послідовно, не зразу, то ви можете про це заявити і вибрати, який ви хочете курс опанувати. Якби основний наголос, який я хочу для вас зробити, це те, щоб ви звернули увагу, звертаю вашу увагу, і щоб ви звернулись до вашого керівництва з тим, що це програмне забезпечення ліцензоване, україномовне, воно доступне для опанування як викладачам, так і студентам для самостійної роботи. Тому ми пропонуємо, щоб ви з нами надалі співпрацювали. І з будь-яких питань ви до нас звертаєтеся, ми вам допоможемо його опанувати і разом написати новий підручник. Так, значить, на цьому я презентацію закінчую. Дякую також за технічну підтримку нашим співробітникам Андрію Кононенко, Олександру Радкевичу, Івану Голубу, також за програмну підтримку, це Анатолію Гірнику. І тут я написала подяку Олегу Бондаренко та Ісі Мусієнко, це управління професійної освіти Департаменту освіти і науки КМДА, з якими ми вже багато років плідно співпрацюємо, які також заохотили, мотивували викладачів для того, щоб вони почали освоювати це програмне забезпечення і використовували його в навчально-виробничому процесі підготовки фахівців. Дякую за увагу.